До Дня незалежності Україні проходить акція під назвою «Подари новонародженому вишиванку». Її організатори, волонтери БРСМ, навідують родильні доми і вручають новоспеченим білорусам розпашонки з національним орнаментом. До речі, усі вишиванки волонтери шили своїми руками. Сьогодні група активістів Совєтської районної організації БРСМ побувала у Гомельському обласним клінічним родильним домі. Там волонтери повіншували мати з головною у їх житті подією, а затим уручили подарунки. Віншування отримали 15 мати. Некоторі одразу вирішили примірити обновку на малих. Акція стартувала 15 червня, а напередодні Дня Незалежності яна досягне кульмінації. У передсвяточні дні заплановано каля 20 таких доброчинних мероприємств. Так, завтра акція пройде у Калинковицькому родильному домі і у відділенні новонароджених Речицької центральної районної больниці. Непосредно у День Незалежності віншування і подарунки будут принимать у Светлогорском роддоме. Конечно, приятно, очень и трепетно, когда вас помнят, любят, заботятся государство. И даже в канун праздника Белорусский республиканский союз молодежи, депутаты пришли поздравить мамочек и деточек. Спасибо. Конечно, это очень приятно стать участником акции, находясь в этом роддоме. Спасибо вам большое. Надеюсь, это будет большая память нашему малышу. Будем лазить, будем носить. Это же оберег. Символ вышиванки, орнамент, это нам передалось от далеких предков. Поэтому мы должны нести это уже начиная вот с маленьких лет.